Дніпрянин Сергій разом із однодумцями створили унікальний біонічний протез. Наразі він не має аналогів на світовому ринку, каже співавтор проєкту. Можна виділити три особливості від інших виробників. Це поворотне зап'ястя в дві осі. Потім в нас є модульні пальці. Зламався палець, там вказівний. Можна витягнути мізинець, поставити, і деякий час людина з чотирма пальцями може керувати. Це друге. І третє – це термо- і віброфідбек. Рука зможе відтворювати сотні жестів саме завдяки поворотному зап'ястку. У ньому та в кожному пальці по електродвигуну. Сам протез важить до кілограма та реагує на м'язи. Ці генерують електричні сигнали, які з легкістю считуються. Протез вже тестував військовослужбовець Іван. Він втратив руку на фронті у 15-му році. Тоді держава купила йому американський протез. Йому дуже не подобається в тому, що у нього взагалі немає зап'ястя. Він каже, дуже важкий, натирає. А от дніпровський протез має низку переваг, каже військовослужбовець. Більше приближен до руки. Вага на 300-400 грам менше, ніж в інших протезів. І тут можна повністю відкривати ладоні, всі пальці. Щоб зробити такий протез, знадобилось 3 роки кропіткої праці та понад 60 тисяч доларів. Сергій каже, хоча проєкт розпочали до початку повномасштабної, після 24 лютого потреба у ньому зросла ще більше. Ми розуміємо дуже цю цифру, скільки військових і цивільних поранених. Хочемо, щоб максимально і пропорційно, і технологічно рука була схожа на натуральну руку. Наша ціль – зробити його якомога доступним. І хоча протез вже виграв багато конкурсів, його продовжуватимуть розвивати, вдосконалювати деталі та додавати новий функціонал. Сергій ділиться, у майбутньому планують випускати від 20 протезів на місяць, а продавати за доступною ціною – до 6 тисяч доларів. Наразі проєкт шукає інвесторів. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, ОУП Ньюс, телеканал «Відкритий».